Добрий день! Можна? Та ми на секундочку. О. Добрий день! А ми Надію Петрівну хотіли, якщо можна. Чи може дядушку вашого? Надія Петрівна, я буквально декілька питань і все, якщо можна. Ми коротко. Та знімаємо для свого каналу, для YouTube каналу. І хотіли просто вашою думкою поцікавитися. Я случайно, кажучи, їхали сюди і це запитати стосовно лікарні. Оце ж в Будакві є лікарня, так же? Ні, це у нас поліклініка. Поліклініка. Ну не дай Бог, заболів ну, хтось. Нема на стаціонарно. Ми підписалися. Ага. От ми за те, щоб у Лофоцькому, бувшому Лофоцькому районі була лікарня. Щоб у колишньому Лофоцькому районі Звичай. Була лікарня. Справа в тому, що. Що мається на увазі, колишньому була лікарня? Справа в тому, що, ну, я ж і в депутатах була. Ага. От і знаю, що. Інфраструктури в Лохвиці будували деякі інфраструктури всім Лохвицьким районом. Ага. Ну так, це весь Лохвицький район будував цю інфраструктуру Лохвицької лікарні. Зрозуміло. А от просто що... І якщо там ще є в нас спеціалісти залишилися, то за 60 кілометрів у Миргород людей можуть не довести. Ви знаєте, за що я запитую? Запитую за те, що... За моєю інформацією, я ж особа не офіційна, а просто знімаю для себе відео і запитую людей думку їхню, що вони з цього приводу думають. Так от, за моєю інформацією, Завадська міська рада – одна із тих міських рад, які не підтримали фінансування Лофицької міської лікарні. Ну, підучіть, це ж не весь... Не все ОТГ. Да. Не всі люди живуть. Не всі люди, да. Якщо у заводі відкриють лікарню, така як у Лофиці, що вона спроможна буде людям надати допомогу, хоча б для того, щоб вона не померла. Ну так. Да. То, будь ласка, хай відкривають, хай приходять. Да, от того ж я запитую, чи справа, що ви думаєте з цього приводу? Якщо таку лікарню тут побудують, держава виділить гроші, дадуть, то проблем не буде. За 15 кілометрів, чим за 30, це ж легше. Ну, легше. Ну, але просто, що зараз, ну, на даному етапі, що робити? Ну, поки користуватися тим, що є. Да, і просто, що комунальне Лофицьке підприємство, яке називається Лофицька лікарня, вони тоді будуть з цих громадян, які приїжджають... Гроші не брать. Гроші брати будуть. Оце неправильно. Да, і це тепер питання. Мається на увазі за першу допомогу. Люди і так зараз кажуть, коронавірус, але ж хто гроші платить за дорогі лікарства, того витягнуть. А виділяють ті гроші, які на таке лікарство, що його, ну скажімо, це смішно. Це смішно, так. Да. Так що тут... Це згоден. Ну і за це, я не знаю, можливо, ми потім колись поговоримо за... дивіться, бо я так налетів, зразу запитав. Та нічого, хоч би розчесалася, ну та нічого, так, переодяглася. Ну, хотів запитати, знаєте ще за що? Просто я знаю, що Будаква – це одна із тих шкіл, яка має прогресивну історію тільки завдяки, можливо, я не знаю, поправте мене, тільки завдяки, ви ж не будете там сама себе хвалити, а мене просто завдяки вам. Тобто, скажіть, будь ласка, от я не знаю, це П'ятиденка, це ваша заслуга? Да. Чи, можливо, я помилився там, я не знаю? Ні. І П'ятиденка, вона у нас в районі, перша в Будакві, в принципі, була створена, хоча дехто там примазувався трохи до неї. От, і але... я от, трохи... І не тільки в районі, і в області. Це була перша, так? Ну, Будакві. Одна з перших і в області. Справа в тому, що і... досвід нашої школи в області вивчався по трудовому навчанню, по Макаренку, так що... А подивіться, іще я хотів почути, що Соросовський лауреат – це хто? Це ви? Ага. Так от я хотіла сказати, що у нас, скажімо так, усі директори були віддані школі, тільки кожен сам по-своєму. Скажімо так. Якщо Микола Петрович, то дякуючи йому школу нову побудували. От, і 78-й рік? Да, 78-й році. От, ну, йому захотілося, видно... Микола Петрович, це Солонець? Да, Солонець. Йому захотілося, видно ж, на більшій школі
репутацію свою або скам свою, свій дар віддати, звідки там не знаю, як так случилось. Надія Іванівна не дуже хотіла виїжджати звідси. Вона, ну скажімо, це були педагоги віддані. Віддані школі, віддані освіті, щоб там не було. От, але це віддані. От. А оскільки вже в спадок мені прийшла школа нова, от, і особливо вона славилася тим, що у нас, скажімо так, озеленення було найкраще в районі, не тільки в районі, до нас же багато приїжджало з усієї України. І не тільки з області. Надія Петрівна, розкажіть, от ви умовчуєте, от прямо умовчу, Надія Петрівна, про соросовського лауреата. А нам же ж це, ну, просто бодаква і соросовський лауреат. Просто розкажіть, да. Як це так? Ну, так було дуже просто. Скажімо, опитування йшло у київських інститутах, у полтавських. Там, я не знаю, по якому принципу вони опитували, але студенти, які навчалися в Києві, в Полтаві і кругом, визначали там краще. Це фізико-математичний напрям був по Соросу. Це математики, фізики, біологи, по-моєму, і хіміки. Так. Я тут не сильно вникала, скажімо. Там фізики точно там були. І коли опитували студентів, там питання таке стояло, назвати кращого вчителя фізики, якого вважаєте. Ну, я так зрозуміла, що процент набрав. Певний відсоток студентів писали, видно, моє прізвище, бо по цій графі пройшла я, виходить, там. А потім так, ну, у освіті подивилася, там була олімпіада соросівська. Ну, діти в мене в районі виступали, другі, треті місця, перші були. Я дітям запропонувала, куди давайте попробуємо. Беремо участь, так? Да? Так, попробуємо. І один із учнів у мене набрав високі бали. Це Солонець Сережа, він срібною медаллю школу закінчив. От. І прийшов мені лист, що я попала в число кращих учителів фізики України. І запропонували мені анкету там. 16 питань, чи скількись було треба, дуже багато було відповідей дати, все. Ну, ви знаєте, я такий скрупульозний чоловік був. Я щоденник вела, і в мене в щоденнику все ж описувалося. І мені легко було дати відповіді на всі ті 6 питань. От, єдине було важке питання для мене, скажімо, там хоч і фізик, придумати було задачу з фізики. Я її таку придумала задачу, що сама не могла розв'язати. Як її зробити? Це так уміти треба, да. Як її зробити? Я її вже так спростила, розв'язала. І прийшла відповідь, що я попала у конкурс. Я вас зрозумів. Ну от ви тепер бачите, що в нас у Бодакві є визначні люди. Визначні люди, які живуть і скромно про це змовчують. І ми бачимо, що навіть от невелике за даними мірками село має таких. Я рада, що Лохвицький район за рахунок цього і прославився. Да, от і я був вражений, коли про це дізнався. Тепер я розумію, що і наші глядачі будуть теж вражені, коли дізнаються, що у нас у селі Бодакві є люди визначні і чим вагоме це село. А ще от хотілося просто запитати, з вашого такого досвіду, скажіть, будь ласка, можливо, знаєте, ми просто про подаку. Знаєте, я хочу так вам сказати, це я порівнюю зараз, важкість і все остальне. І от тоді, коли я стала директором, так, школа нова, правда? Науково-технічний процес, ну, все пішло вперед. Хотілося б, щоб кожен, а в нас кабінетна система була, це ще при Миколі Петровичу, так в новій школі зразу завели, кожен свій кабінет був і все. Але ж оснащення ж не було. От, то я вам скажу, що от учні, батьки, вчителі, а я якраз набрала молодий колектив, в основному був, через мої руки десь прийшло 18 молодих спеціалістів. Це ж за кожним треба було прикріпити учителя, кожному допомагати, кожному, ну, казав, увійти в практику. Це молодий учитель. Да, молодий, учитель, яких зараз так не вистачає нашим школам. Ой, і 3 роки ж тоді вони як йшли як молоді спеціалісти в школу. То я вам скажу, я дуже рада, що, ну, скажімо, підтримували мене.
Це не значить, що вони згодні були з усім, що я там. Ну, це понятно, хто ж з директором згоден. Але, знаєте, але підтримували 100%. Батьки, учні і вчителі. Не знаю, от я їм кажу завжди, от, кажуть, у нас немає ні лиж, немає, немає, і того, і того, і того. Я кажу, давайте так, зберемо металолом, ваші гроші всі. От, плюс, що сільська рада дасть, от, а тоді можна було і профсоюз потрясти колгоспний, так піти через батьківський комітет, піти просить. Mm-hmm. І ото надають мені чекові книжки, то грошей заробимо. Поїхали в Полтаву, в Лохвицю, і так ми всі кабінети оформили. Не я було в нас в кабінеті, щоб не було програвача. Не... Та ви ж знаєте, що я ж йому школу відкривала. Знаю, знаю. Саме завдяки вам з'явилася там музична школа у Будакві. Це правда, да. Дуже добре так знаю. Так хотілося, і знаєте, і купували, і все. Піаніно, знаю, мені директорша заводська каже, якщо ви гроші достанете, я вам зроблю піаніно. Ой, кажу, хорошо, хорошо. Знову ж таки, ж буде профсоюзу, колгосп. Да. Ми їм допомагали. Да. У нас бригада ця виробнича була хороша. Угу. Це ж вже ж, два трактори виграли в Лохвицькому районі перше місце. Угу. Перше місце в нас Новосанжарській школі віддали. Це в школі був трактор? Два трактори ми виграли. У школі були два трактори, увага. Ми в Лохвиці виграли. У Лохвицькому районі перше місце зайняли, це була трудова бригада в нас. Виробнича бригада учнівська. Влітку ми вирощували, допомагали колгоспу, помідори, капусту. Як Лохвиця скриготіла зубами, коли Будакова в них виграла трактори? Два трактори. Я не знаю. Вони, знаєте, я независлий чоловік, я цим не цікавлюся. А шкода було, що ми зайняли перше місце у Полтаві. От, і, а тут таке в нас результати були по помідорах в 4 рази вищі, ніж у Руденківській школі. От. Ну, ми в Комсомольську правду звернулися, правда приїжджали, кажуть, ну ми ж у них першого місця не заберемо, через те, що вони кажуть, у вас же не було культурної там такого всього, а як у вас, подивіться, альбом виготовлений, де діти врожай збірають, де концерти дають, де агітбригада була, все було. От. Ну, на другий рік ми друге місце зайняли, вже там друге місце. Ну, а як ви відноситесь до того, що дітей от зараз залучають до того, щоб вони посадили деревця там, чи посадили? Що... За бажаннями, ага. Чому? Через те, що діти слабі. Слабі, так, да, діти. Да. Угу. Чого слабі? Через те, що от, раніше ми ну, на свіжому повітрі бігали, постійно були, угу. Рухалися. У рухові були. Зараз вони комп'ютер. Це хорошо, звичайно, комп'ютери, мобілки, угу. Але за станом здоров'я вони багато слабіше, ніж ті діти були, коли оцього всього менше було, що вони сиділи. Спортом займалися. Угу. Тоді не страшно, бо вони в футбол грають, зараз страшно навантаження якесь дати. От через те, що раз упаде і все, а тоді що? Скажуть, що вчитель винуватий. Надію, що ми не останній раз сюди приїдемо із зйомкою. Того дуже велике прохання. А ви кажете, ваш чоловік трошки знає, він місцевий, так? О, він багато знає. Ви знаєте... А можна буде з ним поспілкуватися? Ну, договоряйтеся з ним. Договоряйтеся з ним, так. Да. Я вам скажу, що я ж фізик, математик, розумієте? Я вас зрозумію. У мене в голові формула. От, і допомогу дякувати Богу, і зараз звертаються, допомагаю, так скажемо. Всім допомагаю. Звертайтесь, хто не знає фізику, будь ласка. Да, реклама. Фізика і математика. Реклама на каналі Бабая. Ні. Вже не треба? Я внучці допомагаю. А, я зрозумію. Букові у мене 12. Не знаю, не навчав це точно. Ого, ви її вчили на акордеоні грати «Святою Рунею»? Да? Да, і акордеон у мене ще досі стоїть. Ну, та я вже, мені вже півстоліття віку, так що я можу щось забути. Вона довго грала, вона довго там мусила, що діти хотіли, займалися, вчили і все остальне. Добре, дякую, дуже вам дякую, дай вам Бог здоров'я, ще скільки прожити, скільки ви прожили, і радуватися от, своєю присутністю, тим, що ви дійсно така людина, яка значуща в цьому селі.